Пацани, чим мені мост подобається, що тут менти стоять не можуть, можна розганятися. Чесно? Та я тобі говорю. Я думаю, Магадан, не піздиш? Не піздю. Що, і 100 зможеш зробити? І 100 зможу, так, 80. Обхожу, виходжу Жигуля. Так, поїхали. Так, пацани. Ну що? Пацани, 90. Ща. Давай, ментів нема, що ти стоїш? Менти всі стекли. Пацани, 100. Слава Україні. Героям слава. Сотня. Україна. Вона усе.